Фінансування будівництва нової злітньої смуги в Одеському аеропорту буде розблоковане. Про це повідомив народний депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Гончаренко. Сам Гончаренко посилається на слова прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який про це сказав на партійному засіданні у присутності президента країни Петра Порошенка. Голова уряду віддав відповідне доручення, і вже найближчим часом кошти будуть перераховані. Нагадаємо, що на початку вересня Володимир Гройсман під час робочого відрядження до Одеси повідомив, що уряд спрямує 500 мільйонів гривень на будівництво нової злітньої смуги в Одеському аеропорту. Роботи досі не розпочато.